Отже, як усе це наше бурхливе політичне життя відобразиться на економіці України? Давайте поговоримо про це з людиною, яка, власне, відповідає за економіку та нашу аграрну галузь. Це наш гість Тарас Висоцький, заступник міністра розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства України. Вітаю вас, пане Тарасе, дякую, що знайшли час. Доброго вечора. У вас є якийсь прогноз, коли буде ясність щодо нової програми співпраці з МВФ? Я маю на увазі, скільки можуть тривати переговори і коли можна очікувати на гроші? Зазвичай перемовини тривають декілька тижнів, тому розпочали роботу цього тижня. Маємо, що ще принаймні на протязі наступного двох тижнів буде робота. І тоді, як практика показує, рішення після від'їзду може бути досить швидким. Тобто, в принципі, найближчим часом, 2-3 тижні, можна чекати на результат. Ну, цього разу є надія, що перепаде нам від МВФівських щедрот ще? Я не можу розказувати деталі перемовин, але в мене настрій дуже позитивний. Наприклад, сьогодні у нас була близько двохгодинна зустріч саме по аграрних реформах, ну, перш за все, по земельній реформі. І дійсно є чітке розуміння в нас плану дій і є сприйняття цього плану дій. Тому в мене настрій позитивний. Добре, як у аграрного експерта вас спитаю, як у людини, що відповідає за нашу аграрну галузь, чи є у вас план дій і чітка упевненість щодо наступних кроків щодо земельної реформи? Після всіх суперечок та скандалів цього тижня, чи впевнені ви, що вистачить голосів таки у Верховній Раді для другого читання і остаточного читання? Ну, власне, це моє питання. Насправді, однозначно так. Чому? Тому що зараз якраз будуть вноситись правки консенсусні, які допоможуть об'єднати і отримати голоси. Ми бачили, що законопроект, який прийнявся в першому читанні, до нього теж була певна дискусія. І багато з депутатів, виступаючи, говорили, що підтримують, але необхідно врахувати одна-друга позиція. Всі ці позиції є адекватні, і вони якраз зараз будуть подані. Тому мій прогноз, що наступне прийняття взагалі має бути вже не таким політичним і складним, тому що якраз є можливість зараз буде почути багато всі думки і їх врахувати в спільну позицію. Чого очікувати тим, хто вже обробляє землю? Зараз ця категорія людей найбільш налякана, напевно, прийняттям закону про обіг землі. Держава буде їм допомагати викупати землю кредитами, наприклад? Справді є як мінімум три причини, які надають впевненості чинним аграріям. Почнемо з фінансового. Прийнятий вчора закон про бюджет на 2020 рік. Там закладено 4 мільярди гривень на компенсацію відсоткової ставки на рівні облікової ставки НБУ по кредитам під купівлю сільськогосподарських земель. Враховуючи, що ринок запрацює з 1 жовтня, закладено в законопроекті, це більш ніж достатньо. Цієї суми достатньо, тобто, щоб підтримати... гроші на 2 місяці На 3 місяці, так. І це достатньо на 1 800 000. На 21 рік буде більше закладено? Звісно. Так. У нас є розрахунки, в піковий рік треба буде закласти 13 мільярдів гривень. Другий момент. Є ще закладено 240 мільйонів гривень на фонд гарантування кредитів. Саме маленький аграрій, маленький фермер, якого немає застави, немає історії кредитної, зможе отримати кошти, а держава візьме на себе ризики. Якщо у випадку форс-мажору дефолту, цей фонд покриє через страховку. Зрозуміло. Пане Тарасе, дайте тепер практичну пораду тим, хто думає, вагається зараз продавати свій наділ землі чи не продавати. Чи виросте оренда землі після запуску повноцінного ринку землі, так? І чи буде вигідно людям просто здавати свої паї і жити на ось цю ренту? Я не зупиняюсь повторяти, для власників паїв не продавати. Ми бачимо чіткий тренд, вдвічі виросла оренда за останні 5 років. Ми очікуємо, що вона ще, як мінімум, вдвічі виросте за наступні 3-4 роки. Тому однозначно не продавати. Якщо в абсолютних значеннях, то за середній пай люди почнуть отримувати на 8-10 тисяч гривень більше в рік. Вартість буде зростати і самої земельної ділянки, і оренди. Тому відповідь – не продавати, а далі продовжувати здавати в оренду. Ви думаєте, великі агрохолдинги з задоволенням підуть на збільшення оцієї орендної плати? Вони вже накопичили величезні банки землі. Що взагалі з ними буде за агрохолдингами? На щастя, в нас ринок конкурентний. І сам той факт, що за попередній період виросла оренда вдвічі, хоча теж ніхто б не хотів більше платити, підтверджує тому, настільки велика конкуренція, і що ми бачимо, що малі і середні фермери, їхня площа збільшується, а площа агрохолдингів за останні 3 роки зменшилася на 7%.
Тому в цих конкурентних умовах не агрохолдинги вирішують, задають тон і правил гри, а якраз малі і середні виробники, які більш ефективні великі. Тому цей процес не зупинити. Економіка дозволяє, технології впроваджуються, відповідно, вартість оренди буде зростати. Давайте про бюджет. Ви вже про нього згадали на тлі земельної реформи. Ну, вперше, напевно, ухвалили так рано. Головний кошторис країни вперше не вночі, тобто за процедурою все нормально. А що там з цифрами? Ну, його можна назвати кошторисом розвитку? Чи все ж таки це такий бюджет проїдання і наскільки він відрізняється від попередніх? Є дві основні, найбільш пріоритетні. Це розвиток людини і інфраструктури. Дивлячись на абсолютні цифри, ми бачимо, на інфраструктуру збільшено, більш ніж на 30%. Це реально дуже важлива річ стосовно залучення інвестицій і розвитку внутрішнього бізнесу. Дивлячись на розвиток людини, ми бачимо збільшення і на освіту. Звісно, не таке, як хотілося б, але воно є 10%. Ми бачимо збільшення на медицину. І ми бачимо збільшення на програми розвитку. Саме програма «Зшиваємо країну», так, є дуже корисна. Тому, враховуючи, що наступний рік максимальні виплати по обслуговуванню зовнішніх, і враховуючи всі фактори, це дійсно, наскільки було б можливо, людиноцентричний бюджет. Ну, а чи всіх соціальних стандартів дотрималися? Ну, наприклад, зниження на 10% суми, яка закладена на субсидії для населення, ну, щоб допомагати населенню платити ці непомірні тарифи. Чому різниця така? В програмі дій уряду є чітка ціль. Певний відсоток, який має кожна сім'я, не більше якого має платити за тарифи. Суть не в абсолютному значенні, скільки отримує, а суть в тому, що почали витрачати на комунальні платежі менше. І що цьому сприятиме? Інфляцію, яка закладена на рівні 5,5%, стабілізація курсу обмінного і збільшення купівельної спроможності. Тобто не фізичної маси грошей, а купівельна спроможність зростає. Зарплата виросла на 30% за попередній період, коли інфляція є набагато меншою. Тому в абсолютному значенні там є зменшення, але з точки зору витрат кожної людини домогосподарства на тарифи, воно в відсотковому буде зменшуватись. Ну, зима близько, як то кажуть, вона у відомому серіалі, вона все і покаже. Дякую вам за цю розмову. Тарас Висоцький, заступник міністра розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства України, відповідав на мої питання. На все добре.